преміювали музикантів. Учня музичної школи вручили стипендії імені Анатолія Кос-Анатольського. Цю премію за виняткові старання у пануванні музичного мистецтва дають уже 3 роки поспіль. Ці фінансові винагороди забезпечує син Анатолія Кос-Анатольського, Адріан, який мешкає у Торонто. Цьогоріч між 25 учнями розділили 1000 американських доларів. З нагоди свята у музичній школі організували концерт. Після того, як я почула, як флейта звучить, я зразу захотіла на цей інструмент. 14-річна Соломія Бійовська вже 6 років грає на флейті. За плечима дівчини багато перемог у різноманітних конкурсах. За свої здобутки Соломія вже втретє отримала стипендію Анатолія Кос-Анатольського. Фінансову винагороду дівчина витрачає на книги, які колекціонує. Дуже люблю книжки купляти, хоча я не дуже їх і люблю читати, але просто люблю купляти. Серед стипендіатів і 12-річна Дар'я Куровська, піаністка, цьогоріч переможниця міжнародного конкурсу. Я отримала першу премію в Києві. Це був дуже великий успіх, тому що це був перший міжнародний конкурс, в якому я приймала участь. За такі музичні вершини дівчинка отримала найбільшу грошову премію – 2000 гривень. Це велика відповідальність, тому що не можна цього року отримати першу премію, наступного не отримати нічого. Треба працювати більше, не можна спускатися. Нагороди імені свого чоловіка зі Львова до Коломиї приїхала вручати Надія Кос. Жінка розповідає, таке преміювання замислив її син Адріан, який мешкає в Торонто. Виділяє 1000 доларів. І ті 1000 доларів переводиться в нашу валюту, і школа преміює тих дітей, котрих вона вважає за потрібне. З року в рік, розповідає Надія Кос, їй приємно спостерігати, як росте майстерність юних музикантів. А ще каже, горда, що діти пишаються нагородою імені її чоловіка. Вони такі захоплені, вони такі горді, вони такі піднесені. Учнів із майже 500 дітей, які навчаються у Коломийській музичній школі №1, отримали цьогоріч грошову стипендію імені Анатолія Кос-Анатольського, розповідає Наталія Симчич, завучка закладу. Ми стараємося дуже прозоро підходити до підбору цих кандидатур. Це є діти, які отримали відзнаки на обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсах. Це є піаністи, це є бандура, це є народники, баян, акордеон, це є духові інструменти. Наймолодшим цьогорічним стипендіатам усього 7 років, найстаршим 15. Директор школи каже, фінансова винагорода за зростання дуже мотивує юних музикантів. За цих 3 роки багато наших стипендіатів навчається в Києві, в музичному училищі, у Десятиріці, в Одесі, у Львові, в Івано-Франківську, Чернівцях. Для учнів дирекція школи називає благородним жестом родини Анатолія Кос-Анатольського та, зокрема, сина композитора Адріана. Адріан має свою родину, має діти, має дружину. Ніде за кордоном ті гроші за дуже нелегкою працею вони, правда, заробляються. І в нас в місті так само є доволі заможні люди, але в чергу ніхто не ставав. Ніхто не ставав в чергу. Марина Максимів для подій телеканалу НТК.